Якщо інспектори рибоохоронного патруля виявляють браконьєра, він затримується. Затримується на місці. Хоча інспектори мають право доставляти для встановлення особи порушника до органу місцевої влади, самоуправління або до відділу поліції. Після цього складається протокол про адмінправопорушення за відповідною нормою, з яким обов'язково ознайомлюється правопорушник, отримує копію протокола. Заборонені знаряддя лову та незаконно добута риба вилучаються у правопорушника, а також усі засоби, які, скажімо так, є допоміжними при здійсненні браконьєрського добування водних біоресурсів. Це може бути і човен гумовий або дерев'яний саморобний. Якщо ми мовимо про водолазів, то це ласти, маска, дихальні апарати і так далі. Чинним законодавством України передбачено цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальність за незаконне добування водних біоресурсів. Найбільш м'яким покаранням є адміністративна відповідальність. Це штраф, який в залежності від тієї чи іншої норми або частини, він коливається у розмірі. Як правило, суди накладають штрафи на браконьєрів, які добувають рибу сітками, у розмірі 340 гривень. Проте, крім цього штрафу, вони мають сплатити ще судовий збір, який є більшим навіть ніж штраф, а також у повному обсязі відшкодувати збитки, завдані рибному господарству, якщо їх заподіяно. І тут вже це вже наступає цивільна правова відповідальність, і сума цих збитків може бути досить велика. І від, припустимо, 17 гривень за один екземпляр незаконно добутого карася до 100 тисяч гривень за один екземпляр незаконно добутої білуги осетрового виду риб, занесеного до Червоної книги України. Якщо збитки є дуже значними, або людина використовує електрострум, так звану електровудку, під час браконьєрства, наступає кримінальна відповідальність за ознаками статті 249 Кримінального кодексу України. І там вже зовсім інша справа, від обмеження волі і до такого покарання, як позбавлення волі.